фотографів там, типу таких. От спрашують продовжати. Ну, наприклад, з якого моменту потрібно получати рекламу? Коли вже у вас є сайт, і ви кудись же ж ці оплати отримуєте, то тут, в принципі, можна задуматися про те, щоб підключити туди турецьку онлайн-касу, підключити туди якісь моменти, і тоді ви, звичайно, реєструєтесь. Коли ви відчуваєте, що, як то кажуть, вже вам тісно і вам потрібні нові можливості, тоді ви спокійненько берете собі касовий апаратик, дали 50 гривень за зйомку, ви їх провели, і на цьому, як то кажуть, і все. У мене немає ФОП в Україні, хочу працювати у сфері таргетингу, чи треба оформлятися IP тут в Туреччині, чи відкривати ФОП через Дію. Це питання резидентства, і ми це питання ще будемо, ми якраз з Вітою проговорили, з головою української родини. Ми будемо звертатися в посольство України, яке знаходиться тут в Туреччині, щоб посольство звернулося у Міністерство фінансів і дали нам роз'яснення, чи є ми резиденти цієї країни. Взагалі по резидентству є три загальні правила. Ти резидент тієї країни, де ти проживаєш 183 дні і більше, то ти ці ж в країні маєш платити податки. Тоді питання, що тоді робити з з українським резидентством, оскільки ми є громадяни України, і в нас є ще резидентство України, то де податки платити? Тут чи там? Друге є поняття резидентства, другий критерій резидентства – це там, де у вас є ваші соціальні інтереси. Це ваша сім'я знаходиться, де ваші діти ходять в школу, де вони навчаються в університетах, чи у вас є батьки, наприклад, за якими ви доглядаєте в країні, і таке інше. Є також критерії економічних інтересів. Тобто, я хочу працювати в таргетингу. Звідки ваші клієнти будуть? Хто ваші клієнти? Це громадяни України чи громадяни Туреччини? Це бізнес, який в Україні чи бізнес, який в Туреччині? Для кого ви ці послуги надаєте? Це є поняття економічних інтересів. Але це навіть не... Тобто, чотири критерія. Де ви проживаєте, ваше громадянство, економічні інтереси, соціальні інтереси. Але це все може, скажімо так, бути не основним. Наприклад, питання тепер. Дружина знаходиться з дітьми в Туреччині. Це ваш соціальний інтерес, який знаходиться тут в Туреччині. А далі, ви заробляєте гроші в Україні, але всі гроші віддаєте сюди, перекладаєте сюди. Тобто у вас тут вже економічний інтерес, бо ви гроші вкладаєте сюди. Ви як чоловік купили тут дружині квартиру і так далі, і так далі. Тобто у вас тут вже є нерухомість. То вас взагалі Туреччина може визнати, може потенційно, або не може, визнати громадянином, резидентом Туреччини. Тому дуже така, ну, тобто, працювати в сфері таргетингу. Якщо ваші клієнти будуть, наприклад, громадяни і бізнес лише в Україні, чи потрібно тут оформлятися як ІП в Туреччині, я б не оформлялася. Тому що ви тут просто проживаєте, а ваші якраз економічні інтереси там в іншій країні. І я би тоді рекомендувала... Більш за все, якщо навіть у вас є оплати українськими платіжними системами, то навіть турецькими картами ваші турецькі замовники можуть це все оплатити, і ви, як то кажуть, не порушуючи жодної букви закону, сплачуєте спокійненько свої відсотки в Україні невеличкі. Це найкраще зараз, мабуть, відсотки в світі, так, взагалі. Це правда, так. І, як то кажуть, отримуєте задоволення від своєї діяльності. При цьому, як то кажуть, все офіційно. Багато дуже підприємців саме в такій ситуації, і ми всі зараз не резиденти, але ми всі підтримуємо свою країну, сплачуючи податки в Україні. То чому так? Чому б так? Платити їх туди, проводьте свої оплати через Україну, платіть на Україну. Ну, по резидентству, податковому резидентству, ми зробимо окремий ефір, коли окрему тему, бо є угода про уникнення подвійного оподаткування між Туреччиною і Україною, міждержавна угода. Одна з ознак того, що ви резидент тієї чи іншої країни, де ви проживаєте. Але ви можете цю ознаку упускати, іти до інших, де у вас громадянство, де у вас економічні інтереси, те, про що ви говорите, у вас економічні інтереси в Україні. Де у вас соціальні інтереси, наприклад, у вас залишились там батьки, діти ваші відвідують українську школу і так далі. Тобто ви говорите, я не вважаю себе резидентом Туреччини, я вважаю себе резидентом України, бо в мене там громадянство, в мене там економічні інтереси, і ще в мене там соціальні інтереси. Тобто я не вважаю себе резидентом лише тому, що я тут проживаю 183 і більше днів. Чи подають в Туреччині декларацію про особисті доходи для самостійної оплати ПДФО?
за підсумками року, як в Україні. Це мається на увазі, якщо в тебе немає підприємницької діяльності, якщо ти не здійснюєш якогось бізнесу, але ти отримав дохід, ну, і ти хочеш таки подати декларацію, хочеш сплатити податок з цього доходу. Знову ж таки, це все вам повинен роз'яснити ваш бухгалтер, чи це чи підпадає ця діяльність та отримані з цього прибутки під букву закону. Можливо, якщо це просто, знову ж таки, наші улюблені сьогодні 50 гривень, да, то, ну, звичайно, що не треба, ну, не треба нікуди йти і нікуди нічого платити. Навіть є такі випадки, коли наші друзі, да, українці, вони приходять, кажуть, куди платити, а їм кажуть, що ви робите? Вона каже, я роблю іграшки, ось я там Тані, Світі, Валі продала, да, куди мені платити? А вони кажуть, ну то я жить далі. Вітаємо вас, що у вас виходить, вітаємо. Гарно в'яжете. Гарно в'яжете, так. Ну, тобто не завжди потрібно десь щось платити. Туреччина в цьому плані, вони досить лояльні. Так, є великі податки, є якісь моменти такі, як нам кажуть, драконовські, але поряд з цим дуже багато пільг, які перекривають, мабуть, все. Може, наступне питання? Чи можливо зареєструвати ІП в Туреччині і не сплачувати сігорту? Якщо, наприклад, ти діючий сігорта чоловіка? Ні, неможливо. Ні, неможливо. Якщо ви оформлюєте на себе підприємство, то ви її сплачуєте. Там є два види, ви можете або Бакур, або Сегіка у вас. Ви там вже, ну, обираєте для себе. Яка різниця між іншою Різниця в тому, що у відрахуваннях до пенсійного фонду і у майбутньому в нарахуванні вам пенсії. Тобто ви обираєте, там процентна йде, процентний відрахунок. Тобто, якщо оце, то ви так отримуєте, а якщо отак, то ти ви отримуєте отак. Тобто там треба сідати і, знову ж таки, робити розрахунок щодо вашої ситуації, який вид вам підходить. Я знаю людей, які спочатку, наприклад, на першому типі, а потім переходять на інший. Тобто мені так зараз вигідніше, або зараз ні, це виходить мені дорого, я краще перейду сюди. Так, десь щось втрачаю, але я перехожу. Але якщо у вас є від чоловіка або ще щось, ні такого. Можна наступне питання. Індивідуального підприємця. Так? Після цього що нам потрібно отримати самого в себе, якщо я сам працюю, більше ніколи не хочу наймати, працюю в себе вдома, ну або там, якщо наймаємо новички, там, приміщення немає значення. І мені потрібно що? Отримати на самого себе дозвіл на роботу? Ні, ви його не отримаєте. Коли ви вже реєструєте оцю діяльність, воно автоматично, як то кажуть, підрозуміваю, що це вам держава надає цей дозвіл, бо ви самі себе працевлаштували. Тобто не треба, вам додатково ще якийсь дозвіл отримувати. Тобто ви вже цей дозвіл, як то кажуть, ну, воно називається по-іншому, але по факту це те ж саме. Вопрос, де знайти гарного бухгалтера? Це був теж останнє питання. У мене, наприклад, була ситуація, коли по бізнесу клієнти з Німеччини запросили офіційні документи, там дуже велика сума, і бухгалтер, до якого я звернулася, виставив якісь нереальні налоги, там 50%. Ну, так, в принципі, плюс-мінус в Туреччині таке оподаткування. Ну, але ні. От там навіть 27% налогу на ПДВ. Ні, ПДВ на прибуток. Але це ж прибутку, а це начисляє на суму, ну, цього заказу. Знову ж таки, треба дивитися. Чому було начислено? З чого? Він же ж також не з потолка це все взяв. Я вважаю, що з потолка, тому я і запитую, де знайти. Ну, тоді треба звернути. Тут, знаєте, якісь рекомендації. Ну, так в бізнес-клубі ми вже кидали рази три чи п'ять. Це питання, як, знаєте, як знайти гарного чоловіка, я вважаю, або гарну жінку. Ні, ти там пропиши, бо. Якщо ми познайомились сьогодні. Можливо, є якісь
Ну, в нашому чаті ми разів 5 вже кидали. Да. Я хочу сказати, що ось Василь поганий і всі Василі в Туреччині погані, це буде невірно. Звичайно, або сказати, що там, не знаю, Світлана погана, або там Ірина погана, тому що єдиний досвід є з цією людиною і більш ніякого немає. Знову ж таки, питати ті, хто вже це робив в нашому бізнес-клубі, хто залишився довольними, і вже, як то кажуть, по реферансу шукати. Угу. Тому що просто пальцем в небо зайти, о, бухгалтер, пішли, ну, о, Василь, давай одружимося. Ну, приблизно так, розуміємо. Да, що я скину такі... бухгалтера тим, з ким я працюю. Ну, мені поки подобається. А мене товариш розповідав, тут в Анталії шукав бухгалтера. Він каже, приходжу в кабінет. Ну, це по типу з варіанту, там по вивісці прийшов. Сидить, значить, там в чорній рубашці, п'є чай, смалить в себе в кабінеті, все в диму, все засмалено. Чуть ли там не, знаєте, як в тих 90-х, у яких 90-х. Цепка, ні, цепка на шиї. Тобто можна і таких зустріти. Ну, він там, значить, розповідає, що він там хоче, каже, я вже там п'яний від цього диму засмаленого в кабінеті. Ну, ти кажеш, мов, 2000 доларів буде коштувати. Ну, ось. А він питає, 2000 доларів за що? Ну, ти принеси, все буде. Все буде, да. Да, розумієте? Тобто, ще таке дуже важливе питання щодо дати комусь гроші. Як мій сусід, до речі, досить відомий адвокат в Туреччині, сказав, якщо ви комусь даєте гроші більш ніж 2000 лір, неважливо, кому... за що і взагалі які у вас стосунки, не полініться сходити до нотаріуса, щоб він це зафіксував, що я, Марина, дала Світлані, Ірині або там Валерію 2000 лір за, і пропишіть, як то кажуть, потрібне підкреслити. І якщо щось десь у вас виникнуть якісь питання, то ви скажете, ось мій офіційний документ, що я вам оплатила ось таку послугу, ось ця ціна, ось ці 2000 доларів. По-перше, ми в Туреччині, усі розрахунки лише національною валютою. Не можна в Туреччині нічого продавати, купувати за долари. Так, багато зараз цього ми бачимо, але офіційно лише національна валюта. Тобто піти, записати і мати при собі, як то кажуть, офіційну справочку, що ви можете щось навіть до суду довести це питання. Чи є в ІП можливість ведення бізнесу в медичній сфері, зокрема щодо відкриття клініки? Це питання цікаве, тому що я з чоловіком ми цим займалися, маючи акціонерне товариство, яке зараз діє, але будемо, мабуть, перепродавати. Да. Ну, не продавати, просто зараз і інші вже види діяльності в нас є. Я цим займалася, я відходжу. Тут потрібен лікар, обов'язково має бути у вас, тому що ви надаєте консультування, і це повинен бути лікар, який надає консультування медичної сфери. І працівник один, який володіє іноземними мовами. Ні, питають, і на ІП можна клініку оформити? Ні. На ІП не можна. Чому? Ні. Тому що індивідуальне підприємство. Клініка підразумеває вже, що ви не маєте людей, це має бути компанія, штат людей, ліцензію отримати, є певні критерії до приміщення. Якщо ви хочете відкрити клініку, який може бути варіант, це лікар, може відкрити кабінет, і при кабінеті ви можете брати, як то кажуть, в помощь інших фахівців, наприклад, ще інших лікарів винаймати, і тоді вже по факту це буде ІП, але на практиці це вже буде як клініка у вас. Тобто ви, наприклад, там Оксана Петрова, приватний підприємець, лікар, у вас кабінет, але у вас є, наприклад, ви гінеколог, у вас ще є гінеколог номер 1, номер 2, номер 3, медсестра номер 1, номер 2, номер 3. Ну, тобто це як у нас, мабуть, на, як у нас в Україні, у нас стоматологи, ну, тобто кабінети маленькі, да, гінекологи, вони отримують ліцензію на ФОП, а якщо говорити вже про багатофункціональну клініку, то лише через юридичну особу. Звичайно, якщо там вже якісь... більш широкий спектр послуг, тобто клініка, це може бути просто консультування
або клініка, це вже, я не знаю, там лічать рак, чи там видаляють пухлини, там пластичні операції. Це вже вимоги йдуть до приміщення, вимоги йдуть до штату, людей. До штату, до ліцензування, знову ж таки, і там вже інші питання. Цікаво, а тут є якісь такі поняття, як незалежна професійна діяльність? Ну, тобто адвокати, там, ну, у нас там чіткий перелік, який це може бути, ти не можеш сказати, що я там сантехнік, і в мене індивідуально. Це незалежно, типу, бути по факту. Звичайно, звичайно. Якщо це, наприклад, лікар, то він оформлюється як, називається BAMSSCHALIS, тобто, ну, ІП, особа, фізична особа, підприємець, і здійснює свою діяльність за ліцензією, ту, яку він має, наприклад. По суті, це ІП, але, да. Але з ліцензуванням. Ну, у мене, наприклад, чоловік так працює зараз. Тобто він має ліцензію і має свій кабінет. Але на якому базисі, бо він є лікар, але там також не просто, що він, я лікар, я буду працювати, там також є вимоги, вимоги до кабінету, вимоги до освітлення, якщо до метражу, звичайно, там вже є вимоги. Так само, мабуть, і юристи, і бухгалтери. Так, так. Я думаю, що це ліцензовані. Ліцензовані. Ліцензовані види діяльності. Є бухгалтери і адвокати ліцензовані. Учасникам і слухачам. Всім дякую. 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 Якщо інформація вам була корисна, ставте вподобайлик, підписуйтесь на канал і пишіть свої коментарі. Слава Україні!